Щоб визначити оптимальний старт укосу люцерни, відійшли від краю поля, о, там у нас край поля, відійшли подалі від краю поля і прощупали найближчі рослини. А тут зараз на окремих рослинах відсотків до 10 у мене прощупуються потовщення, тобто до бутонізації, до старту бутонізації тут залишилося ще днів 3. Але я звертаю увагу ще на один момент, звертаю увагу от сюди на глиб. Люцерна висока, люцерна густа і люцерна полегла. Через те ми прийняли рішення про старт укосу. І ось тут у нас багато жовтих листочків, які осипалися. І в цілому вилягша люцерна вже нам додаткового врожаю не дасть. Тому, власне, ми стартували із скошуванням. Така люцерна буде мати вище протеїн, вищу перетравність, а оскільки вона вилягла, то по врожайності ми не сильно програємо. З сторони проблема в тому, що люцерна вилягла, з іншої косарка, яка не повною мірою копіює поверхню. Тут ми маємо чіткі гриви смуги по проходу самої косарки. В чому проблема такої ситуації? Ми маємо стерню різної висоти. Ось тут у нас сантиметрів 10-12, тут у нас вища стерня. А відповідно, стерня – це швидкість, із якою буде відростати люцерна. Чим вища стерня, тим швидше люцерна відновить свою вегетацію. На другому укосі, на цьому полі, у нас буде одночасно частина люцерни до бутонізації, частина люцерни в бутонізації і частина люцерни в цвіту. І то все приблизно по 30%. Таким чином ми на другому укосі не доберемо масу, ми не доберемо якість і отримаємо дорогий корм. Ось оця нерівність стерні, тут ось у нас менше, сантиметрів 7, ще одну проблему несе, важко налаштувати валкувача, щоб він усе зібрав і не зачепив землю. Відповідно, десь моментами валкувач лишає ось такі частинки незвалкованого, а десь моментами на нерівностях валкувач рихлить землю, ось як тут явно граблинкою продерло. Тому зазвичай 80, а то й 90% проблем валкувача починається з неправильного скошування. Валкувач звалкував 4000 гектарів і до сих пір в строю. Уже не молодий, підбитий, але робочий. Працюємо без ворушилки, хоча я не знав такої роботи. Валкувач складає до купи 4 покоси від 3-метрової косарки. Що важливо, при роботі валкувача без ворушилки новий валок обов'язково потрібно класти між покосами. За першим проходом забирає 2 покоси і кладе посередині, за другим проходом підбиває ще 2 покоси. Якщо ви не працюєте ворушилкою, не кладіть готову масу на покіс.